Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нікіта Тошний. І сьогодні у мене на огляді промисловий пилисос від торгової марки Ronix. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати і розбирати, дивити, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Даний пилисос має об'єм бака 30 літрів та потужність цього пилисоса складає 1400 Вт. Комплектація даного пилисоса – універсальна щітка, щітка для важкодоступних місць, плюс ще одна щітка, 4 колеса, телескопічна трубка. Ну і звичайно, що це за пилисос, якщо в ньому не буде шланга. Покажу, як встановлюються колеса, все дуже просто. Ось сюди вони запросовуються і повертаються на 360 градусів. Також у нижній частині є такий ланцюжок. Це зроблено для того, щоб з даного корпуса знімалась статика. Ну що ж, а тепер як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати, а тим більше покористуватись даним пилисосом. Верхня частина, куди фіксується двигун на бак, фіксується безпосередньо на металеві застібки. У верхній частині пилисоса є ручка для транспортування або щоб ви знімали двигун. Відразу покажу, що на двигуні стоїть HEPA-фільтр, дуже просто він знімається. Також є спеціальний паралонний фільтр, це зроблено для того, щоб працювати, допустимо, з вологою, тобто воду цей пилисос може викачувати. Також в корпусі цього пилисоса є спеціальний поплавок, тобто як підходить рівень води доверху, і поплавок перекриває вхід повітря, це також зроблено для того, щоб не згорів двигун. Покажу, як виглядає HEPA-фільтр, всередині він армований, і також замірює, можливо, комусь пригодиться, хтось буде купувати і буде знати, чи він йому підійде. Тобто всередині рівно 15 см, а зовні 17,8, а висота 130,5. Також, друзі, покажу, що безпосередньо на самому баку стоїть ще додатковий фільтр, який захищає від дрібного мусору безпосередньо і HEPA-фільтр, і для того, щоб в бак краще збирався мусор. Тобто встановлюється ось цей фільтр, тоді вже стоїть з двигуном HEPA-фільтр. І виходить, якщо ви пилисосите там дрібний мусор, всяку пилюку, то цей фільтр просто витріпали, там і встановили на місці, і відповідно HEPA-фільтр вам буде служити довше. Коли ви хочете викачувати воду, обов'язково знімаєте ось цей фільтр, знімаєте HEPA-фільтр, і ось таким фільтром встановлюється для води. В передній частині пилисоса розташована пилозахищена кнопка. Шланг встановлюється дуже просто, як бачите, тут намальовано, де замочок, де закрито, де відкрито. Вставляєте, є два вусика, провертаєте, все, шланг встановлений. І дуже класно, що у цьому патрубку шланг безпосередньо провертається. Це зроблено для того, щоб шланг не запутувався. На кінці шлангу патрубок має спеціальне вікно, яким ви можете регулювати силу всамоктування. Також хочу показати, що по всьому корпусу є такі спеціальні отвори, і сюди ви безпосередньо можете устанавливати всякі різні насадки. У задній частині пилисоса є спеціальний крючок для того, щоб ви могли підвішити мережевий кабель. Як бачите, мережевий кабель має фірмену ліпучку для скрутки кабеля. Та довжина мережевого кабелю складає 4 метри 53 см. Так, і довжина шлангу складає 2 метри 97 см. Так, включив шумометр. І давайте подивимось на відстані 1 метр, скільки він дає шуму. І я б не сказав, що сильно голосно. Так, давайте спробуємо на його вакуум, як він втягує. І вага бруска 1 кілограм 150 грам. Так, друзі, це означає, що у вас буде навіть якесь металеве сміття. Пилисос без проблем з цією задачею справиться. Зараз ми перевіримо. Відкриваємо. І ось, будь ласка, видно весь металевий мусор, який я пилососив. Ну що ж, а тепер приступимо до тесту. Дегустаційний халат. Ну і, звичайно, на рукавники, щоб не повимазувати фрак. Ах, я це люблю! Так, так.
Знову з вами асистент. Усім привіт! І сьогодні ми подивимося, по чому ж на Є-каталог продають будівельні пилососи, так як на Є-каталог зібрана інформація з самих різних інтернет-магазинів. Ви не проти, якщо я увімкну свою улюблену темну тему і продовжу з вами пошук? Давайте подивимося, які в нас є самі популярні пилососи, а також цікаво, по чому продають найдорожчі. Справа є дотошний фільтр. Тут ви можете обрати і потужність, і силу всмоктування, і насадки. Ну а для самих прискіпливих клієнтів, або ж для тих, хто любить естетику, можна обрати навіть колір корпуса. Також тут є зібрані усі виробники. Вибирайте усі бренди, знаходимо Ronix і бачимо цей пилосос ще з огляду. Як ж зручно бачити і мінімальну, і максимальну вартість. А ще немаловажливий факт – це фото. З різних ракурсів видно усі важливі деталі. Спустившись трішки нижче по сторінці, видно усі інтернет-магазини, які пропонують вам дану модель. А якщо ви вагаєтесь, яку ж модель вам обрати, додаєте пилосос в таблиці для порівняння і порівнюєте усі важливі характеристики. Отож, друзі, кого цікавлять пилососи, як завжди дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить! Так, друзі, доповню трішки асистента. А саме, що Є-каталог оголошує конкурс на 20 тисяч гривень. Все дуже просто. Крок перший. Зареєструватися треба на Є-каталог з емейлом, щоб з вами змогли зв'язатися. Крок другий. Створюємо список того, що вам хочеться. Але щоб сума не перевищувала 20 тисяч гривень. Немає різниці. Це може бути гаджет, може бути болгарка. Зовсім немає різниці, що це. Але список має бути відкритим. Третій крок. Залишаємо розгорнутий відгук тої речі, яка у вас є. Тобто ваш реальний досвід користування. І додаєте своє фото, чим ви користуєтеся. Четвертий крок – залишайте посилання на свій відгук у Google формі. А якщо хочете дотошніше подивитися, мій бородатий колега розказав вам дотошніше. Посилання, як приймати участь, я залишу в описі також під відео. Ну що тут сказати, зовсім друге діло. Порядочок. І давайте глянемо, що ми там напилососили. Тут все чистенько. І ось, як бачите, купа-купа різного мусору. І цей фільтр також через себе не пропускає нічого. Тобто, виходить, HEPA-фільтр чистенький. Ну що ж, перевіримо на цементі. Ну і ми провіримо, друзі, чи поміститься сюди 25 кілограм цементу. Так, друзі, повністю весь мішок я випилососив, залишилось там трішки, ну таке незначне, і це все реально помістилося в цей бак. Ніхрена собі він тяжкий! Ух. Так, дивимось, що я там напилососив. О, ага! HEPA-фільтр злетів, тому що все затрумбоване. Що HEPA-фільтр чистенький. Чистий-чистий, враховуючи, що тут цемент. І дивимось. Опа! Повне відро цементу, навіть не видно, куди він там тягнув. Але, бачите, 25 кілограм в себе втягує на ізі, і при тому тяга ще є. Так, в мене є трішки води, і давайте попробуємо, як пилосос буде справлятися з водою, як він її буде качати. Але перед тим, що качати воду, обов'язково треба зняти HEPA-фільтр і основний великий. Залишається тільки поролон. Ось тепер погнали. Mm.
за пару секунд і викачив. Тобто цим пилососом можна робити вологе прибирання і викачувати будь-звідки воду. Він того не боїться. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Ось так виглядає пластиковий попливок. Покажу, як виглядає кнопка. Бачите, всі контакти захищені від вологи. Плюс є конденсатор. Далі, ось через ці отвори виходить повітря. Тобто ти як працюєш, повітря нікуди не видуває, а повітря, бачите, ось так зроблено. Повітря через ось ці невеличкі такі дифузори просто обдуває пилосос донизу. Потихеньку добираєш до двигуна. Як бачите, на турбіні стоїть такий спеціальний дифузор, куди виходить повітря, це все діло знімається. І ось за цей момент реально Ronix жирний лайк. Хто займається ремонтами пилососів, підтвердіть мої слова, тому що бувають такі двигуни до пилососів, що просто нереально там щітки поміняти. Тобто є такі двигуни до пилососів, практично нерозбірні, і приходиться щось кулібити, розбирати, розкльопувати. А ось тут, як бачите, є швидкий доступ до щиток. Тобто, якщо щітки тут струться, без проблем можна їх поміняти і не треба замовляти цілий двигун. Так, друзі, хочу вам показати, що двигун насправді стоїть 1400 ват і двигун заводський. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Ну, друзі, як ви самі побачили, нормальний роботящий пилосос 25 кг цементу в себе втягує без проблем. Тяга ще є, але не така велика, як спочатку. Ну, ви самі побачили, скільки там цементу було, що аж повністю не було видно входа. Єдине, що б хотілося мені тут бачити, щоб була розетка для підключення інструменту. Ну, а так як майстру мені дуже сподобалося, що є можливість замінити щітки, тобто якщо щітки струться, не треба вам буде міняти двигун. Ну, і з тягою отого пилососа, як ви побачили, також все на вищому рівні. Отож, друзі, як і обіцяв, почався великий новорічний розіграш. І цей пилосос я розіграю серед вас. І не тільки пилосос, ще будуть сюрпризи від торгової марки Ronix. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чи цікавого.